собі ситуацію. Я йду пішохідним мостом міста Мукачева. Час від часу дивлюся у свій телефон, що попереду, не помічаю. А там яма. Звісно, я у неї потрапляю. А далі усе по сценарію. Перелом, лікарня, гіпс. Жителі Мукачева переконують, напевно, саме такої ситуації. І чекає місцева влада, щоб нарешті почати діяти і ці ями залатати. Наскрізні дирки прикрашають мукачівські мости уже не перший рік, що становить велику загрозу життю та здоров'ю місцевих. Однак, здається, владі міста жодного діла до цього нема. Він в поганому стані, скажу так, що в поганому. Проїзна частина може є, а для людей пішохідних він розбитий. Ви прийдете, там дірка, там дірка, там дірка. Я думаю, що це буде ремонт тут робити, коли станеться якась біда, раніше не буде. За словами місцевих, якщо асфальтобетонне покриття тут відновили і автомобілі до утворення нових вибоїн їздити поки можуть, то про зручність пішоходів взагалі ніхто не думає. Ну, бачите, з дітками треба дітей берегти, щоб не потрапили ножкою туди, куди не треба. Ну, днем добре, а вечором проблеми, навірно. Для людей небезпечно, то однозначно, що небезпечно і страшно. Я, наприклад, висоти боюся, і якщо дивлюся, то мені аж погано стає. Я вже читала у Фейсбуці багато про це, що треба приймати якісь міри. Люди кажуть, уже зараз доводиться ходити та їздити по напівзруйнованій переправі. Місто вкрите справжніми прірвами. Навкруги стирчать металеві штирі. Тож, якщо найближчим часом його не почнуть ремонтувати, трагічний випадок не за горами. Дуже небезпечно. Бо як зранку ходжу, ну, бігаю маленько, то тут дуже небезпечно, особливо, ну, самі бачите. Досить давно. Так воно ж видно, його ж латали. Ну і що з того? То треба, навірно, капітального ремонту. Із сарказмом місцеві зауважують, все, на що спроможна міська влада, так це прикрашати дирявий міст до свят. Буває, ще фарбують перила. Однак востаннє це відбувалося також років 5 тому. Ну, тільки на праздники щось тут вивішують. Більше нічого. На Новий рік, так, на... більше я не бачу. Розумію. Раз 5 років красять, бачу. Ну, то... цього року, по-моєму, не було нічого. Та найбільша іронія в тому, що поки мукачівські переправи вже ледь тримаються під ногами людей, влада міста береться критикувати діяльність ужгородських чиновників. До прикладу, нещодавно в обласному центрі на одному з найзавантаженіших мостів Масарика обвалилася частина перил, що відразу зафільмували місцеві ЗМІ. Інформація про аварійну переправу швидко розлетілася в інтернеті. Її підхопив і провладний ресурс Мукачева. Та якщо ужгородська влада миттєво відреагувала на публікацію кореспондентів і пообіцяла вирішити проблему, відновити міст впродовж 3 тижнів, Мукачівська на критику місцевих жителів та журналістів не реагує від слова зовсім. Проблему аварійних переправ у Мукачеві наші журналісти вже висвітлювали з десяток разів. Однак влада ніяк не реагує, що свідчить про те, це проблема самих жителів, а не чиновників.